Густим димом та евакуацію розпочався ранок для мешканців ЖК «Апельсин» на Середньофонтанській, 35. Там уранці 13 квітня палав офіс на 24-му поверсі. Поки пожежники розгортали рукави, місцеві, хто самостійно, а хто за допомогою поліцейських, встигли евакуюватись. Загалом із будівлі вивели 55 людей. Вогонь поширився на площу 60 квадратних метрів. Пожежі присвоїли підвищений номер виклику. Пожежники кажуть, що їхню роботу ускладнювали одразу декілька факторів. Були відсутні знаки евакуаційного виходу. Внутрішній протипожежний водопровід не спрацював. Система димовидалення не спрацювала. Також проблемним питанням є відсутність зовнішнього протипожежного водопостачання, а саме пожежних гідрантів та пожежних водойомів на території даного житлового комплексу. Урешті-решт о 8:07 вогонь було ліквідовано. Аби його приборкати, довелося залучити 50 рятувальників і 13 одиниць спецтехніки. Жертв та постраждалих немає.